В Одеській області проголосували майже 59% виборців, трохи більше, ніж 87% з них віддали свій голос на підтримку Зеленського, майже 11% Порошенка. Загалом день виборів пройшов спокійно та без значних порушень. Деталі про вибори в Одесі дізнавалась Катерина Банкова. В Одеській області на виборчі ділянки прийшло трохи більше, ніж мільйон людей, а це майже 59% виборців. З них понад 87% підтримали Зеленського і майже 11% Порошенка. Загалом вибори пройшли спокійно і без суттєвих порушень. Виборчі кампанії перед днем голосування та безпосередньо день голосування, вони пройшли, як і перший тур, з дотриманням конкурентних умов та базових стандартів виборів. Поліції заявили, що кількість повідомлень про правопорушення була вдвічі меншою, ніж у першому турі. Зокрема, йдеться про незаконну агітацію, фотографування бюлетеня та пошкодження бланка для голосування. Нашим знімальним групам вдалося зафіксувати деякі з них. На виборчій ділянці номер 511-175 пенсіонерці допомагав голосувати член комісії поза межами кабінки. На зауваження щодо порушення таємниці волевиявлення члени комісії відреагували агресивно. Скласти протокол відмовились, натомість вирішили звинуватити наших журналістів у фіксації відсутності замків на декількох виборчих скриньках. Замість них там були лише аркуші паперу із клейкою стрічкою. Бюлетні ті самі і урни не треба знімати. А хто сказав, що не можна знімати бюлетні і урни? Ой, я вам говорю, кто сказал. Ну вы должны на что-то основываться, на какой-то закон, наверное, да? Не основываясь ни на какой закон, а просто вам запрещаю их снимать. Я же смотрел, как вы направили камеру на бюллетень. Зачем вы это делаете? Камера снимала пломбировку. А пломбировку... А видно бюллетень, правда? Не видно. Одеситка знайшла в списках виборців свою померлу родичку. Її мати пішла з життя ще 14 років тому. Моя мама умерла в декабрі 2004 года, і я вдруг получаю приглашение для неї на вибори. Жінка вирішила перевірити, чи немає інших виборців у її квартирі, бо чула історії про підселених жильців. І такий знайшовся. Щоб розібратися у ситуації, пішла до Приморської райадміністрації. Під час виборів знайшлося і декілька гумових квартир. І хоча це не є порушенням виборчого законодавства, однак теоретично такі адреси можуть використовувати для махінацій. В одному з помешкань зареєстровано 203 виборці, в другому – 422, ще в одному – 488 і в останньому – 720. Якщо день виборів пройшов порівняно спокійно, то в мережі точилися справжні словесні битви. Напруга зростала через невідомість, запевняє психолог. Сейчас очень много разных страхов поднялись на поверхность, потому что, в принципе, вся эта кампания была построена на страхе. И причем с обеих сторон страх и неопределенность. И то, и другое вызывает у людей это стрессовые ситуации. Ну, а стресс у него есть, если он хронический, если он периодически, постоянно, и не выходят люди из стресса, конечно же, он очень сильно влияет и на психическое здоровье, и на психологическое состояние, и на физическое в том числе. Спеціаліст радить постаратися відпустити ситуацію, а ще брати відповідальність лише за ті справи, які вам до снаги виконати. Нужно понимать, что вы не можете контролировать все на свете. Ни в коем случае. Вы можете контролировать себя, свои реакции, что-то вокруг вас, вашу семью. Но никак вы не можете контролировать процессы в мире и должны принять это. Офіційно результати виборів оголосять до 1 травня, а інавгурація відбудеться не пізніше, ніж 3 червня. Катерина Банкова, підсумки тижня, 7 канал.